мої друзі з 28-ї механізованої бригади перебувають на дислокації в місті Щастя, Луганська область. Вони сказали, що там є дуже хороший інтернат. В інтернаті дітки є 20 дошкільнят і решта діток з 1 по 9 клас. Тому хочеться, щоб діти Івано-Франківська написали листи, дружби, листи підтримки дітям, які перебувають зараз у місті Щастя в цьому інтернаті. І оскільки питалися волонтерів, що там потрібно в першу чергу, сказали, що немає україномовних книжок для дітей зовсім. Тому в кожного з нас вдома є якісь книжки, які діти вже прочитали, з яких виросли, а зрештою і піти в книгарню купити одну-дві книжки, зараз це не є дуже велика проблема. Тому ми просили долучитися активно до цієї акції і допомогти зібрати книжки, зібрати хорошу бібліотеку для цих діток.